У всіх знайомі, тут однокласники наші, ну, таке, поки не знаємо, далі буде. Ми вдома перебували, метрів 500 звідси. Ми прийшли, тому що побачили повідомлення у телеграм-каналі МЧС, що потрібно якісь інструменти, шансовий інструмент, ломи. Тому прийшли допомогти, принесли те, що в нас є. Чекаємо, якщо потрібна буде допомога громадян, то долучитися до розбору завалів або чи допомогу постраждалим. Залучені 102 чоловіка особового складу, 27 одиниць спеціальної та пожежної техніки. Це автоцистерни, автодробини, які зараз знімають людей з поверхів. Тобто зараз все продовжується, інформація уточнюється. Максимально ускладнюють роботи громадяни, які взагалі от підходять і трохи заважають працювати. Працює дуже багато працівників МНС, дуже багато працює поліції, також працює наша Нацгвардія. Була хвилина тиші, намагалися почути хоча б голос. Поки тиша. Есть живые люди, которые находятся под завалами, от них поступают звонки и СМС. Сейчас мы, после того, как завершится эвакуация с соседних подъездов людей, которые не могут самостоятельно выйти, мы загоним еще больше коммунальной техники и при помощи кранов, погрузчиков будем продолжать разбирать завалы. Будем очень-очень стараться закончить все работы к утру. Это.